той бокс, який він показує, подобається глядачам, подобається суддям. Він з першої до останньої секунди йде вперед. До цього чемпіонату підійшов в нормальній фізичній і психологічній формі. В фінальному двобої він, на думку багатьох фахівців, не програв. До цієї нагороди Павло Гула йшов 7 років. Пригадує, виходило не все одразу. Та попри поразки, без яких не обходилося, чітко рухався до мети – стати чемпіоном. Перепусткою на світові змагання для Павла стали перемоги на чемпіонаті України і на всеукраїнському турнірі пам'яті Євгена Кужельного. Їхав на цей чемпіонат світу з бойовим настроєм, тільки щоб медаль, ну, тільки розчитував на медаль. На молодіжному чемпіонаті світу Павло Гула провів 5 двобоїв, 4 з яких виграв. Разом зі спортсменом до Росії їздив один із його наставників, заслужений тренер України з боксу Анатолій Чумаков. Уже 58 років він готує спортсменів до перемоги за власною схемою. Боксер для того, чтобы выиграть у своего соперника, должен быть чуть побыстрее его, чуть техничнее его и набрать большее количество очков по проведению боя, вот, чем его противник. Ну, у нас это получилось, мы настраивались очень хорошо, тем более, что Гула Паша немножко неудобный боксер, он как бы является левшой, и для противников он... очень неудобно. Пользуясь своими вот этими хорошими качествами, и за счет своего характера, за счет своей смелости, он постепенно выигрывал бой за боем и дошел до финала. Разом із Павлом на цьогорічний молодіжний чемпіонат світу їздили ще двоє наших боксерів – Аркадій Карцан і В'ячеслав Гаврилюк. Піднятися на п'єдестал їм не вдалося, утім, кажуть тренери, вони показали гарний бокс. Медаль же Павла Гули вважають одним із найвагоміших здобутків в боксі на Хмельниччині. 3 роки назад Віктор Петров, який представляє Тернопільську і Хмельницьку області, був другим на чемпіонаті світу серед молоді. Також в прошлому році Аркадій Карцан і це Авангард Хмельницький та Бондарчук Тарас, це Шепетівка, були третіми на чемпіонаті світу, але серед юніорів. І колись в 2006 році Денис Лазарєв був другим на чемпіонаті світу серед юніорів в Турції. Так що це, скажімо так, саме вагоме досягнення за всю історію хмельницького боксу. Тепер Павло Гула ставить перед собою нове завдання – відзначитися на Олімпійських іграх. Хочу досягти, поїхати на Олімпійські ігри і виграти там якусь медаль. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.